Війна стала часом активізації шахраїв. Правоохоронці кажуть, нині постраждати можна у будь-який момент, зокрема під час користування інтернет-послугами. Багато років у топі найчастіших заманок, фейкові дзвінки та повідомлення нібито від банківських структур. 19-річний Олександр 2 місяці тому втрапив у таку халепу. Прийшов до роботи, ліг відпочивати. І потім до мене подзвонив чоловік з невідомого номеру. Він представився співробітником Служби безпеки банку і сказав, що з моєї карти намагаються списати кошти. Він сказав, що йому потрібні мої особисті дані і номер карти з переводом. Я занервував, дав йому всі свої особисті дані, номер карти та пароль. Після першого дзвінка хлопці подзвонили вдруге. Невідомий жіночий голос попросив підтвердити проведення операції. Після того, як я підтвердив операцію, з моєї карти було списано 3,5 тисячі гривень. Через хвилин 5, коли я нічого не розумів, він питався дозвонитися на цей номер, то я вже зрозумів, що це були шахраї. І потім пішов до відділу поліції і надав їм виписку з банку і паспорт свій, щоб заповнити заяву. Сказали, що зі мною зв'яжуться, як тільки знайдуть злодія. Працівники поліції рекомендують громадянам, особливо зараз, бути обачними. Та нагадують, прості, але дієві правила, які допоможуть зберегти власні кошти на банківських рахунках від липких рук злодіїв. По-перше, це не надавати свої особисті дані та паролі. По-друге, не переходити за невідомими джерелами. Також необхідно пам'ятати, що банківські установи повністю володіють вашими персональними даними та додаткових роз'яснень не потребують. У разі виникнення будь-якої проблеми, краще зателефонувати на гарячу лінію або звернутися особисто до відділення банку та з'ясувати всі обставини. Якщо ж уберегтися від зловмисників не вдалося, слід звернутися до поліції. Розгляд справ проводиться індивідуально. За статтею 190 Кримінального кодексу України покарання передбачає позбавленням волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Дар'я Юськова, Артем Кравченко, Денис Захаров, Цидень.